У Балаклеї, що під Харковом, на військових складах знову рвуться боєприпаси. Вже відомо про 2 загиблих та 4 поранених військовослужбовців. В 3 з них стан настільки важкий, що їх довелося доправити до Харкова. На території арсенала наразі МНСники вже не фіксують вибухи. Кажуть, осередок займання вже локалізували. Поліція Балаклеї звернулася до місцевих жителів і попросила зберігати спокій та не піддаватися паніці. За словами мера міста Балаклея, ситуація повністю контрольована і для евакуації немає причин. В Генштабі Збройних сил України кажуть, на складі відбувалися планові роботи зі знешкодження. Що саме пішло не так, не повідомляють. Державне бюро розслідувань за фактом вибухів в Балаклеї порушило кримінальну справу. Про інформацію, ситуація, яка мала місце на території центральної артилерійської бази забезпечення боєприпасами, вона контрольована та безпечна, і місцевим мешканцям та об'єктам інфраструктури нічого не загрожує. Сховище боєприпасів у безпеці. Дочас, на жаль, крім тих 4 військовослужбовців, які поранення отримали числа цих саперів, які здійснювали планові ці роботи, надійшла інформація, на жаль, про 2 загиблих. На цю хвилину ситуація спокійна, тут і солдати перебувають, і мирні громадяни і так далі. Чуються на технічній території поодинокі хлопки. Диму ніякого на цю хвилину немає, але дійсно було декілька таких підривів, що свідчили, був дим і так далі, і так далі. Це більше години тому трапилося. Поки ситуація контрольована, ніхто ніяких евакуацій не здійснює. Ми просимо дійсно те, щоб був спокій в нашому місті. Зрозуміло, що це дуже важко, так сказати, зробити, тому що є паніка, невеличка паніка серед населення, тому що це вже 3-й раз. Сватове, Калинівка, Балаклія, Ічня. На всіх цих складах вибухали боєприпаси. І все за різних причин. Через службове недбальство, необережне поводження чи підпал та диверсію. Ми зібрали матеріал про вибухи боєприпасів на військових складах, які сталися в Україні нещодавно. У жовтні 2015-го у Сватовому, що на Луганщині, зайнялись склади. Там зберігалися близько 3,5 тисяч тонн боєприпасів. Вибухи знищили 1000 квартир і понад 1500 приватних будинків. Вікна розлітались на сотні метрів навколо, а шифер плавився просто на дахах. Ох, його! Наташа, входи в хату! Вірмо, бігом! Наташа, в хату, бігом! Та я не приїду. А це вересень 2017-го. Поблизу Калинівки, що на Вінниччині, спалахнула пожежа на сухостоях просто біля військового складу. Тоді у повітря злетіли близько 40 тисяч тонн артилерійських снарядів. У найближчому до епіцентру трагедії селищі Павлівка пошкоджені майже всі будинки. Жовтень 2018-го і знову пожежа на складах. Цього разу в епіцентрі вибухів Ічня, що на Чернігівщині. Все почалося як салют, а потім в будинках почали вилітати шибки і розсипатися стіни. В радіусі 30 кілометрів закрили небо та залізницю. Евакуйовано близько 12 тисяч місцевих жителів. А це сумнозвісна Балаклія Харківської області. Тут через вибухи на складах з боєприпасами вже двічі евакуювали мешканців. В 2017-му тут злетіли у повітря майже 100 тисяч тонн снарядів до артилерійських систем, а пожежу гасили 3 доби. З початком війни вибухи на арсеналах Збройних сил стали регулярними. Військова прокуратура веде одразу кілька проваджень. Серед ймовірних причин слідчі називають не лише службову недбалість чи займання сухостоїв, а й диверсійну роботу ворожих спецслужб. Владислав Стужук, Заман, АТР.